Свято Почаївської ікони Божої Матері зібрало у храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді чимало вірян. Людей об'єднала спільна молитва. Праздник. Подивитися, послухати службу, помолитися за мир. Теж прийшла на службу, постараюся, молюся за хлопців наших, щоб скоріше був мир і би було благополуччя в сім'ї. Ой, за мир, за здоров'я. Долучилися до вшанування одного з величніших образів Божої Матері Почаївської і священнослужителі з різних куточків краю. Святкове богослужіння очолив єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій. Подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця твоя. Наразі образ Божої Матері зберігається у Почаївській лаврі. Історія свята має глибоке коріння і сягає 1559 року. Коли волинськими землями мандрував грецький митрополит Неофіт, який з благословення Константинопольського патріарха, в принципі, їхав до Росії, так як тоді в той момент грецька церква потерпала від набігів турків, вона була фактично розорена, і ось, власне, митрополит Неофіт, їдучи до Росії просити допомоги, зупинився недалеко від Почаєва, в такому маєтку Вірля, де зараз стоїть наш монастир Православної Церкви України, в маєтку поміщиці Анни Гойської. І за те, що вона його гарно прийняла, він подарував їй ось таку ікону Богородиці Древню, яку він привіз з Константинополя, віз з собою в дорозі, немов би захисницю. З того часу, каже владика Варсонофій, ікона зцілила багатьох людей, особливо сліпонародженого брата Анни Гойської. Тому жінка вирішила передати ікону на гору Почаївську, де перебувають ченці, адже це велика святиня. Ікона і по цей день зберігається там. Чудо, яке ми сьогодні теж згадуємо, 1675 рік, якраз 20 числа липня місяця, як писав Іван Огієнко, великий наш митрополит український, він розповідає, як відбулося нашестя турків і татар, які, власне, спочатку спалили Збараж, деякі ще інші міста, і вони вже рухалися на Почаївський монастир. І, власне, з 22 на 23 липня, 20-го вони вже підійшли до стін Почаївського монастиря. А з 22 на 23 липня турки і татари почали штурм монастиря, розповідає владика Варсонофій. Монахи змолилися, і як написано, що з'явилася Пресвята Богородиця над монастирем, біля неї молився Іо Почаївський преподобний з множеством ангелів. І відтак турки почали стріляти на Богородицю стрілами, і ті стріли поверталися їх назад, вражали. Ось, власне, сьогодні, 23 липня, ми вшановуємо цей образ і вшановуємо день пам'яті, коли Богородиця захистила свій монастир і свій уділ. Чим і пишаюся сьогодні, тому що народжений в Почаєві, неподалік від Свято-Успенської Почаївської лаври, яку я міг кожного дня бачити, і сьогодні радію з усім православним світом. Образ Божої Матері Почаївської вшановує не тільки весь православний світ, а й католики, адже з дозволу Папи Римського, каже єпископ, у 17 столітті її було короновано. Ікона має таке світове значення, від якої по сей день проходить велика кількість цілень. От ви бачите, в нашому храмі теж є такий копія цієї чудотворної почаївської ікони, яку ми кожного року вшановуємо і радіємо від того, що Богородиця є з нами. І вірю, що покриває нас своїм чесним амофором, чого всім і бажаємо.